Ну, ви вірите насправді, що це все надовго, що ці канали там за місяць не відкриються? Вони не можуть відкритися через місяць. Е, дивіться, якщо е, тут є декілька, декілька варіантів, як вони можуть відкритися. Якщо е, Верховний суд скасує цю всю історію, Верховний суд може теоретично скасувати цю всю історію, але на це піде не місяць і на це піде не півроку. Е, це буде дуже тривалий процес. Продовж якого ці канали припинять існування як колектив, як техніка, яка простоює, так? Тобто те, що суд через півроку чи рік скаже, що е, треба скасувати ці санкції заборони і можна відновлювати трансляцію телеканалів, не означає автоматично, що вони в той же день з'являються в ефірі, як би нічого не було. Тобто, ви думаєте, що от, те, що зараз в Ютубі їх транслюють, на це власник не буде тримати канал, правильно? Ну, Вчора міністр культури сказав, що звернувся до Ютуба з тим, щоб і Ютюб позакривав. Так, але телеканал. поки що це тільки звернення, це тільки звернення. Але ми можемо припустити, що і Ютуб вони приб'ють також. Ні, інвестиції, яких вимагає телеканал, вони не окупляться Ютубом ніколи, навіть близько. Так, тобто, ну там скільки в них там дві тисячі людей їх буде дивитися. Ну, нехай їх буде дивитися в прямому ефірі п'ять тисяч людей. Це все одно не не ця аудиторія, не та аудиторія, яка дозволить їм, хоч на щось впливати, хоч на щось. А От ви знаєте, у нас вчора в гостях був а, журналіст також Володимир Бойко. От ми почали тему конспірології. Насправді ви сказали про НАТА Ахметова, А він згадав про я, пана. але я зразу сказав, що це конспірологія. Так, звісно. Він також сказав, що конспірологія, але сказав, що пан Льовочкін, нібито якось цю ініціативу підняв до гори, власне кажучи, до офісу президента. Є от... така версія. Да так, а от а, на вашу думку, вона ймовірна, чи це взагалі чиста конспірологія? 100%? послухайте. Бачите, ми живемо в такій, в такій державі, да, в якій відкинути будь-що через його якось надмірну абсурдність або позірну малу ймовірність не виходить. І насправді ну, мені не виходить навіть людям закидати в то в те, що вони недостатньо фільтрують інформацію. Неможливо це фільтрувати, тому що цей фільтр да, це занадто абсурдно не працює в нашій країні правдивою може виявитися будь-наскільки завгодно абсурдна інформація. Може бути і таке, але це, ну, як на мене, ні версія Захметова, ні версія з Льовочкиним, вона якось мені ну, на натягнуто виглядає. От, от натягнуто. А от ви знаєте, що ще цікавим, яким розвиток подій може бути? От я буквально сьогодні побачив, що от Маргарита Симоньян відома російська. Ну, Напевно, не владна все ж таки структура, але дуже близька. Власне кажучи, до влади. Вона очолює рашу туди, якщо не помляє канал так і намовлення mm -hmm. російського. Вона от говорить, що вона чекає операторів, журналістів всіх, всіх та всіх, кого закрили. На вашу думку, от буде якийсь от потік людей туди. Е, та ви знаєте, я сумніваюсь, чесно кажучи. Тобто, якщо буде потік людей туди, то це вже буде абсолютно пряме визнання. Так ми й були російськими змі в Україні, так ми готові працювати. В Росії, по суті, ми були філіалом цієї всієї історії. Зрештою, заклик Симонян він вже так виглядає. Тобто, я не знаю, чи це Симонян панідамислію ось таке от з добрими намірами висловила, чи вона ще вирішила додатково підставити там своїх колишніх колег. Але давайте повернемося до того, чи можуть вони відновити. Ще одну давайте. річ хочу сказати. Інший варіант відновлення, так це якщо РНБО. Сама сказ, і президент скасує свій указ, і відповідно постанову про завершення цих санкцій. Ви уявляєте собі, який це політичний удар для нього буде? Ось зараз він займає якусь позицію. Президент я маю на увазі. Він отримує з одного боку там похвалу з іншого боку якісь палки, але це дуже рішучий і дуже жорсткий крок. Це позиція тут, як мінімум. Та, це позиція, як мінімум, і тут. Він через місяць, скажімо, да, через через декілька тижнів каже: а ви ні, знаєте, ні. Ну це остаточно вже приклеїть на нього. Е, тобто, замість того, щоб раптом стати рішучим і сильним, він ще утвердиться в позиції нерішучого, слабкого, млявого і е, ну профнепридатного ще Бо варіант. Так. Ще варіант е, в нас зараз є достатньо велика кількість зареєстрованих маленьких каналів. Е, ми всі розуміємо, що е, ці телеканали. Які Медведчука вони фінансувалися переважно небілим фінансовим потоком? Якщо просто переск і відповідно на не на, на сірий фінансовий потік неможливо накласти санкції, так тобто його можна просто перескерувати в якийсь з тих існуючих вже маленьких каналів, оформлених на зовсім інших людей. Тут цікаво перевести просто... колектив. Грубо так. тут цікаво стежити, куди перейде, де з'являтиметься топ менеджмент. З каналів Медведчука, і де з'являтимуться ведучі. Тому що це дві такі основ, два основні індикатори е, теле, ну, по, по, в плані телебачення. Оце цікаво. Е, я наразі, е, якщо говорити вже про судові перспективи, я би може бачив перспективу для Тараса Козака і для цих телеканалів, звернутися до Європейського суду з прав людини. Але це історія на Років 5, 7 там і, і більше, що ніякого колективу вже не буде. Колективу не буде. Єдине, що якщо справді Європейський сусправ людини побачить, що є порушення, він може присудити величезну компенсацію е від держави цим телеканалам. Це може вимірюватися сотнями мільйонів доларів, можливо євро, можливо, навіть більше. Тобто, якщо е вдасться довести. Цьому медіахолдингу, що санкції були свавільними і недостатньо обґрунтованими, і що це був утиск свободи слова. Тоді держава України через вже після завершення давно каденції Зеленського держава Україна може понести величезні збитки. Слухайте, ви сказали цікаву річ про перехід на інший маленький якийсь телеканал, але тут же є один такий момент. Цікавий люди звикли до якоїсь кнопки. Умовно mm -hmm. називаючи так, чи вони зможуть оперативно ну молода людина, не знаю, там в Ютубі десь подивиться рекламу. Окей. А з пенсіонерами, які безпосередньо до телевізора вони звикли, так вони звикли, що, наприклад, там на якийсь канал на дев'яточку, наприклад, mm -hmm. натискають, так і все, там от News звана або 112, а там його не буде. Чи зможуть вони, от під час цього переходу взагалі зрозуміти, що відбулося? Якщо обклеїти всю країну там? Плакатами, рекламою, запустити її всі ефіри агресивно. Таку рекламу, що ось нас позакривали, нас виганяли, але ми встояли. І ось ми тут, дивіться, нас тут, то можна, але це знову ж таки це величезні гроші. Це величезні гроші. Єдине, що я не маю особливого сумніву, що ці гроші в цих людей є.